Всім привіт, вітаю. Сьогодні в нас понеділок, 3 червня. Уже третій день моєї відпустки. Так як я медичний працівник, то в нас відпустка місяць. Тому цілий місяць буду відпочивати, працюючи. Так от я завжди говорю. Поки що я в Києві, але скоро-скоро вже поїду на свою батьківщину. Зараз у нас після дощу дуже хороша, комфортна погода, і не спекотно, і не холодно, вітерець такий дуже приємний, лагідний. Я вийшла попити каву свою, вже не ранкову, а вже, мабуть, другу чи третю, але це не кава, це цикорій. Зараз трішки зменшила споживання кави, тому що організм уже, так знаєте, стукає, що задумайся, задумайся. Але я люблю каву, такий своєрідний кавовий наркоман, але дійсно потрібно її зменшити в споживання. Так, вчора в нас пройшов дуже сильний дощ з градом. Слава Богу, що нічого ніде такого суттєвого не побилось, не поламалося. Ну, звичайно, квіти посипалися. Я там посадила, от там посадила помідорчики, в мене вже цвітуть, і капуста, то деяка, звичайно, дуже-дуже, так знаєте, полягла і постраждала. Ну, нічого. Переполимо, а якщо потрібно, то і пересадимо. Так що от такі в мене справи. Такі є, можна сказати, початок відпочинку. Думаю, що буду кожного дня знімати вам невеличкі відео. Так що, кому цікаво, залишайтесь зі мною і до наступної зустрічі, до наступного відео. Всім гарного, тихого, мирного, спокійного дня. Трішки робочого процесу. Поки земля волога, вирішила ще дещо досадити. Так, зараз покажу вам. Так, знаєте, виросте, не виросте, я посажу. Кріп-алігатор ще досажу. Петрушку, що сажу, сажу, вона в мене не сходить. Верніше, там зійшла трішки погано так. Була в новості, знаєте, що ще купила? От таку гірчицю салатну червону гігант. Величезна така. Ну, не знаю, якщо не сподобається саме в салат і в їжу, то буде як добриво, як сидерат. Ну, знаєте, посипала, а там побачимо. І захотілося мені чомусь посадити ще от таку капусту пекінську бокал. Тут написано, що її можна висівати в землю навіть от, в квітні, а то й в червні. Навіть ще у... Так, погано вам видно, вибачте, фокус. Навіть ще і у серпні можна висівати. Ну, це, мабуть, в теплицю. Ну, не знаю, посадила. А там хай росте. Сьогодні там дещо попідсапувала. Завтра знову передають по Києву дощ. По Київській області навіть грозове попередження. Рижик, от побачив, що я сіла, так? Надо ж на ручки. Ну, а як же? Ну, давай, давай вже на ручки. Так, трішки півонію підв'язала. Так, тут в мене інструмент стоїть. Півонію підв'язала, вона ще отак квітне де-не-де. А там, де відцвіли вже квіточки, то я вже їх повідрізувала. Ну, хто не знає, то скажу, що не можна повністю зрізати зелену масу, потрібно залишати до пізньої осені. Так кущ буде краще квітнути і набирати силу, ну, вже на наступний рік. А от ці квіти самі відцвівші потрібно зрізати. Так, ну, то там, де щось копну, де щось сапну, от... Та так, знаєте, і день проходить. То постирала, зараз, мабуть, будуть відключати світло, то на вечір хочу піти посмажити млинців. Відкрила яблучне повидло смачне, ще минулорічне.
Та і так повечеряємо. Котлети ще жарила, рис є, суп зварила. Так, знаєте, день і проходить. Так, відпустка, знаєте, не чуємося, коли, а і закінчиться. Так що хороший, теплий, сонячний вечір. Дякую вам, що були зі мною сьогодні, хоч і те в такому коротенькому відео. Ну і до завтра вже, мабуть, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення. А це ніяк не втовчеться, а це ніяк не всядеться, не всядеться. Все, дівчатка, пока-пока.